Хмельничанин Сергій Петрович – постійний учасник всесвітнього флешмобу «30 днів на велосипеді». Чоловік вже підготував свого двоколісного і до цьогорічних заїздів. Йому до них не звикати. Велосезон Сергій Петрович відкрив ще на початку року. Я відкрив сезон 2 січня на новорічному параді і так цілий рік катаюсь. Так, да, я буду їздити увесь місяць, квітень, і постійно, і в минулому році, позаминулому, я коли їздив на велосипеді, постійно бачу своїх товаришів-велосипедистів, які також з цими синіми картками їздять, ось, їх дуже помітно. Таку синю картку матиме кожен учасник акції. Зокрема, в Хмельницькому отримати її можна буде в парку імені Чекмана 1 квітня в стартовий день велозаїздів. Картку треба прикріпити на двоколісного і кожного дня квітня проїжджати на ньому необмежену відстань. Жорстких умов немає, що треба кілометр чи 10 проїхати. Будь-яку відстань і викладати у соцмережі або на сайти, на сайт офіційний з хештегом спеціальним свою фотографію кожен день. Аби стати учасником акції, достатньо мати бажання і велосипед. А ще попередньо заповнити заявку учасника. Внести туди своє ім'я, місце проживання і адреси в соціальних мережах. Зробити це можна онлайн на сайті флешмобу. Їздити на двоколісному треба, дотримуючись правил безпеки, нагадують велоактивісти. І не забувати вдягати захисний шолом. Ті, для кого велосипед уже став звичним транспортом, впевнені, їздити на двоколісному корисно і економно. По-перше, їзда на велосипеді – це менше викидів. По-друге, набагато менше трафіку автомобільного. Тому що велосипедист, навіть 10 велосипедистів займає набагато менше місця, ніж громадський, наприклад, транспорт або маршрутка. Це здоровий спосіб життя, це врешті-решт економічно вигідно. В обласному центрі учасники всесвітнього флешмобу «30 днів на велосипеді» стартуватимуть разом 1 квітня у парку імені Чекмана о 12:00. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров, Володимир Паламар для інформаційного випуску.